того, що суджено, боятися не треба. Боюсь неправедно прожити на землі. Виявилося, що такий ажіотаж був викликаний зверненням Дмитра Гордона в ефірі програми Василя Голованова на фото до СБУ з проханням перевірити ретельно моє минуле і витягнути з моєї шафи якісь там КДБшні скелети. В мене є такий радійний персонаж, який звертається з закликом: «Уважаємо іностранні інвестори, вкладуйте деньги в українську економіку, де ваша не пропадала!» Доброго вечора, шановні пані та панове. Саляму алейкум ва рахматуллахі ва баракету. Як сказано в старого Хаяма, цей гордий небосхил, байдужий лиходій, ще жодному із нас не підживляв надій. Де знайде зігнуту під тягарем людину, і ще один тягар він накидає їй. Та не гнетять мене перестрахи й жалі, що вмерти мусимо, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба. Боюсь неправедно прожити на землі. Так стверджував 9 століть тому син наметого майстра Ехіят ад-Дін Абуль-Фатх Умр ібн Ібрагім Хаям Нішапурі. Ехіят ад-Дін – це шанобливе звернення до вченого, в буквальному перекладі означає «рятування віри». Абуль-Фатх – це так звана кунія або прізвисько, яке надається людині після того, як в неї дійсно народився син з таким ім'ям, в цьому випадку Абуль-Фатх. Або це людина, яка має якісь надзвичайні досягнення, пов'язані з цим ім'ям. Арабське «фатх» дуже багатозначне – це в першому значенні відкриття, це перемога, це ісламські завоювання, це поширення ісламської віри та багато інших значень. Омар – це ім'я, яке було надано Хаяму при народженні. Ібн Ібрагім Хаям – це син Ібрагіма, наметового майстра Нішапурі з іранського міста Нішапур. Назва Рубаіят – катренів або чотири віршів Омара Хаяма походить від арабського слова «арба» – чотири, чотири рядка. В своїх радіопроєктах, в своїх книжках, такі як «Людський фактор», «Правила життя», я часто цитую безсмертні рядки Омара Хаяма в перекладі українською, російською, англійською, арабською. Але, як відомо, будь-який переклад – це смерть оригіналу. Як же звучала мова, якою писав Омар Хаям в своєму рідному місті Нішапур, 500 кілометрів на схід від сьогоднішньої столиці Ірану – Тегерану, спробую відтворити фонетику цієї стародавньої перської мови фарсі. Герчент ке азгуна бадбахта музешт, нумід нієм чобот парастоні кенешт, амо сахарі кемірам аз махмурі, мі хохаме маашуге, чи дузах, чи бехешт. В книжковій версії мого радіопроекту «Все геніальне в тостах», яке зараз готується до друку, буде більше тисячі поетичних привітань та побажань, які мають допомогти перетворити тривіальне застілля в високохудожній поетичний перформанс. Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює. Бо головне, що нам дається тут життя, пильнуй же. Як ти захочеш, так воно й мине. Але повернемось до грішних наших справ, до грішного сьогодення. Я іноді вибачаюсь перед читачами в своїх соціальних мережах, перед підписчиками, що в мене немає часу фізично прочитати всі коментарі, яких іноді буває декілька десятків тисяч на день, і вчасно відреагувати. Тим більше, що в моїй сторінці Facebook здебільшого з'являються не мої власні думки, а думки авторитетних авторів, які набагато кваліфікованіше за мене аналізують ті чи інші події нашого політичного, економічного, громадського життя. Тому я дещо з запізненням реагую на шквал коментарів на моїх соціальних мережах, в яких обговорювалось моє шпигунське минуле. Виявилося, що такий ажіотаж був викликаний зверненням Дмитра Гордона в ефірі програми Василя Голованова на фото до СБУ з проханням перевірити ретельно моє минуле і витягнути з моєї шафи якісь там КДБшні скелети. Я так розумію, що це була відповідь на одну з моїх попередніх програм «Саундчек»,
де я розповідав про трагічний, на жаль, досвід свого спілкування з жертвами оборудок Дмитра Гордона з 90-х та початку нульових, коли він керував цілою імперією ворожок, контактерів з космосу, екстрасенсів і таке інше. Я вже досить докладно в одному з попередніх випусків розповідав про історію своєї Альма-Матер, військового інституту іноземних мов. Програма називається «Дядя Юра, ви шпіон». Можна легко знайти її в Ютубі. Варто лише нагадати, що наш військовий інститут, на відміну від того, що пишуть недосвідчені журналісти, ніколи не був логовом радянської розвідки. Для підготовки відповідних кадрів існували лісові школи ГРУ і КДБ, які були розташовані далеко за межами Москви, а не в самому центрі колишньої столиці Радянського Союзу. Наші перекладацькі факультети, перший і другий, були підпорядковані не другому управлінню Генерального штабу, управлінню розвідки, а 10-му управлінню, так звана «десятка», яка відповідала за контакти Радянського Союзу з майже сотнею іноземних держав, кому колишня Радянська імперія продавала свою зброю. Радянські консультанти, радники, які забезпечували всі ці численні військові контракти, не володіли, як правило, жодною іноземною мовою, тому потрібно було готувати сотні військових перекладачів на рік. Дійсно, по закінченню нашого вузу, наші випускники, як і випускники будь-якого іншого радянського учбового закладу, отличники бойової політичної підготовки, могли бути завербовані цими сумнозвісними трьохбуквенними організаціями ГРУ і КДБ. Причому правило перші роки якраз було в КДБ, а не в ГРУ. Так от, я вже багато про це розповідав, як, прикриваючись високим тиском, я благополучно пройшов між силою і харібдою цих сумнозвісних організацій. Про ці та про інші сторінки своєї біографії я розповідав багато в попередніх випусках програми «Саундчек». А з усиллями моїх друзів до друку вже підготовлені тексти всього першого сезону цього телевізійного проєкту, і найближчими днями вже ця книга з'явиться на полицях нашого книжкового клубу. Про деякі сторінки моєї біографії мені також нагадав з'їзд партії «Європейська солідарність», куди мене було запрошено в якості гостя на цьому тижні. Справа в тому, що є класичне визначення дипломата, яке дав колись сер Генрі Уоттон ще в 17 столітті. «A diplomat is an honest gentleman sent abroad to lie for good of his country». Дипломат – це чесна людина, яку посилають за кордон брехати заради своєї батьківщини. Дійсно, мені дуже часто приходилось згадувати це визначення, оскільки, перебуваючи в якості українського дипломата на Близькому Сході, зокрема в Ізраїлі, я іноді в своїх численних інтерв'ю розказував про унікальний інвестиційний клімат, про унікальні інвестиційні можливості в нашій тоді ще зовсім молодій українській державі. Але ці потенційні інвестори, купившись на мої обіцянки, часто приїхавши в Україну і стикнувшись з реаліями тогочасної нашої бандитської держави, повернувшись до Ізраїля, шукали мене, щоб набити мені пику за втрачений час і гроші. В мене є такий радійний персонаж, який звертається з закликом: «Уважаємо іностранні інвестори, вкладуйте деньги в українську економіку, де ваша не пропадала». Так от, «Даринок» та його культурно-просвітницька мистецька платформа – це один з нечисленних щасливих виключень з цього правила. Один з тих, на жаль, небагатьох випадків, коли ізраїльські інвестори, долаючи всі можливі перешкоди, збудували успішний бізнес на теренах нашої держави. Коли народжується людина, в метричних свідоцтвах пишуть, де вона народилася, пишуть, коли вона народилася, більш-менш точно пишуть, від кого вона народилася, але не пишуть, навіщо вона народилася. Є одна відповідь на це питання: ніколи не треба скаржитись на важкі часи. Ти для того і народжений, щоб їх покращити. Немає в цій країні сьогодні іншої сили, з якої можна було пов'язувати наші надії на покращення нашого життя, на виход з цієї кризи, коли завела нас ця зелена команда. Знаєте, рік тому це зелене непорозуміння сказало, що він майстер спорту чи там чемпіон по боротьбі з коронавірусом. Ми бачили цю майстерність, бачили ці досягнення. Це десятки тисяч
життів українців, а науковці стверджують, що не десятки тисяч, а півтори сотні тисяч наших співвітчизників, які стали жертвою цієї зеленої команди. В Святому Письмі є відомий вислів, що дізнайтеся правду, і правда зробить нас вільними. На нас покладена величезна відповідальність донести правду до мільйонів наших співвітчизників. І ми це зробимо. Слава Україні! Мої друзі, ізраїльські інвестори долучаються до різних просвітницьких проєктів. Одним з останніх була книжка «Ти там, де твої думки», а та «Німца бамаком, бо німца от махшовотеха». Це переклад стане відоміших мудрих висловів притч Рабі Нахмана. Місце поховання Рабі Нахмана в Умані вже впродовж століття є місцем паломництва багатьох іудеїв, ортодоксів з усього світу. Як відомо, Рабі Нахман заповів, що всі, хто прийдуть вклонитися його могилі, прочитають 10 псалмів та дадуть гроші на благодійність, він зможе заступитися за них на страшному суді і витягнути їх з самого дна гієни вогняної. Книга вийшла в дружньому нам київському видавництві «Веселка». Автором, порядником, перекладачем є мій добрий товариш, відомий ізраїльський перекладач, журналіст, гід Едуард Докс. Ваш покірний слуга виступив в ролі редактора-консультанта. Наш світ, як відомо, дуже далекий від досконалості. Як стверджує Едуард Докс, не всі послідовники цадика Нахмана користуються в повсякденному житті його настановами, зокрема, дивитися на світ завжди добрим серцем. Але, як на мене, книга корисна не лише з моральної точки зору, але й з точки зору філологічної, оскільки тексти даються двома мовами, і всі, хто досконалює свою українську мову або іврит, можуть користатися цією книгою в якості підручника. Деякі популярні вислови Рабі Нахмана стали рядками найпопулярніших ізраїльських сьогодні пісень, зокрема такі як «Коло олам куло гешер цар меот ва гаїкар ло лефахет клал» – «Весь наш світ» – це дуже вузенький місточок. І головне – не боятися, коли крокуєш до мети. «Асур лійте еш, афілу гімігія зманка ше рак лісмоах єш» – ніколи не треба впадати у вічей. Навіть коли прийшли важкі часи, треба радіти та посміхати. До вашої уваги ще декілька корисних порад та настанов Рабі Нахмана. «Роби все, що можеш, аби уникати смутку. Він – джерело всіх хвороб та скорбот у світі». Якщо хочеш бути чесною людиною, не підпадай під вплив слів інших людей. Ніколи вони тебе хвалять, ніколи тебе засуджують. Завжди усміхайся, і буде в тебе унікальний життєвий дар, щоб нагороджувати ним і інших. Буває, що люди знаходяться у великій біді, та їм нема з ким поділитися своїм горем. Якщо ти підійдеш до них з усмішкою на обличчі, ти підбадьориш їх та наповниш новим життям. У красномовстві схована велика сила, що пробуджує в людині духовне. Звертайся до Бога своїми словами, склади для себе свої особисті молитви, і це пробудить твої власні духовні сили та нові думки. Шукай священне в буденному, шукай дивовижне в повсякденному. З усіх шляхів, що існують у цьому світі, для возз'єднання з Богом найкоротший шлях пролягає через музику, співи та поезію. Навіть якщо ти не вмієш добре співати, розкрий свої уста піснею. Наслідуй Богові, не шукай у ближньому своєму лише недоліки і слабкі місця, шукай в ньому щось добре, і тоді зможеш жити в мирі з усіма. Коли тебе запитують, як справи, не плач і не скаржся на труднощі. Якщо ти відповідаєш погано, то Всевишній говорить: «Це ти називаєш поганим? Ну так я покажу тобі, що таке погано насправді». Коли тебе запитують, як справи, а ти, незважаючи на труднощі і страждання, відповідаєш «добре», то Всевишній говорить: «Це ти називаєш добре? Ну так я покажу тобі, що таке добре насправді». Привчай себе до того, щоб в тебе було якомога більше позитивних думок, і вони сотворять з тобою чудеса. Ти знаходишся там, де перебувають твої думки. Подбай, щоб твої думки перебували там, де ти хочеш бути. Дійсно, панове, людиною володіє те, чим вона мріє володіти. Якщо ти мрієш про мільйон доларів, то стаєш рабом цього мільйону. А якщо ти мрієш про
щирі, красиві думки і почуття, то емоції, то вони заволодіють тобою. Шукайте красу і знайдете її, і тоді вона і врятує світ. До нових зустрічей, панове. Принагідно, панове, пропоную вам підписатися на мій YouTube-канал, де крім гумористичного та сатиричного контенту, ви знайдете також розважально-пізнавальні програми моїх проєктів «Правила життя», «Людський фактор», «Притчі часів та народів», «Чекал кіно», «Поетичний табурет» та інші. До нових зустрічей, панове.